Понад 2,5 тонни малька товстолоба сьогодні випустили у водойму охолоджувач Слов'янської ТЕС поблизу Миколаївки. Заселення риби провели представники підприємства «Донбасрибпром». Молодняк закупили у рибхозі сусіднього лимана. Докладніше далі. Молодняк товстолоба вагою 150-200 грамів привезли за 40 кілометрів. У двох контейнерах по 1500 літрів кожен. Відтепер риба житиме у водоймі площею 465 гектарів. У рибхозі цей молодняк ростили близько 2 років. Як правило, чим старша риба, тим краще приживаємость. Проживеться практично вся. Процентів 90. У Слов'янському районі 8 спеціально створених рибних господарств. Заселяють їх здебільшого мальком карпа, білого амура та товстолоба. Риба виведена іскусственно, як би в наших водоймах вона не ростіться самостоятельно. На спеціальних підприємствах отримують личинку і з личинки вирощують уже таку. Я думаю, ми відпустимо. І з личинки виходить товстолоб. В наступному році, к осені, я думаю, порядка 3 кілограм вже буде навеска ця риба. Заселяють молодняк у водойми двічі на рік – навесні та восени. Літом вода, скажімо так, гаряча, ну і провести рибу з якогось пункту А в пункт Б при високій температурі – це малоймовірно. 10-12-15 градусів – вполне в пределах. Кількість малька для зариблення розраховують згідно державних нормативів. Для цієї водойми, а вона найбільша у Слов'янському районі, цьогоріч норма така. В общем, вселиться повинні на даному водойомі товстолоба 84 300 штук, карпа 10 600 штук і білого амура 2 300 штук. В общем, 97 200 штук. Риби називають товарною, роститимуть її до 3 кілограмів, потім продадуть. До моменту вилову, каже Дмитро Голуб, вона належить державі. Риба, яка знаходиться в водойомі, буде являтися частною власністю тільки в тому випадку, якщо вона законно попаде в орудієлово. За правилами вилову водних біоресурсів слідить рибоохоронний патруль, тобто, щоб не нарушались закони України, правила промислового рибальства і режим рибохозяйственної діяльності, який діє на даному водойомі. Окрім видів риб, що штучно заселяють, у водоймі, за словами рибінспектора, водиться сом, карась, окунь, щука, плотва та сібіль. Рибалити тут не можна, поки не підросте молодняк. Усього цьогоріч у водоймі Слов'янщини планують випустити понад 300 тисяч рибин. На тепер вже запустили близько третини. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.